Найс. Нам прислали подарунок, і ми сьогодні будемо розпаковувати, дивитись, що там. Не реклама, не реклама. Не реклама. Головне, щоб я всередині нічого не полізла. Ну, зараз полізу. А то я можу. 100%. У мене не, може, взагалі немає полізати. Догадок, що там, я тут. Я зараз тебе приніжу тут. Аніж ми її. Це погрози. Що ви думаєте, що там? Можна я відкрию? Що там? Зараз. Не можна, Катя. Як ви думаєте, бумага. Що там? Бумага! Не кидай. О, зараз що? Давайте кинемо. Що? Я знаю, що це. Я теж. Ти разів не знаєш. Добре, ну це взагалі наша акторська гра. Так, дуже класно. А я так, так, так. Так, це забрала мені. А можна я теж? Ні, тобі не можна. А чого? Дайте приєбати. Знімай. Журнали. Журнали. Можна я теж покажу? У мене теж є журнал. І в мене є журнал. Дивіться, це я. Воно так пахне. О, так смотрите. О, господи. О, господи. Мама, а меня обрезали. Реклама. Меня обрезали. А она на Кирина. Ничего, а может я достану? А, так это плакат всередине. А, да. Ничего. Да. Персона VIP. Одна на столице, что у меня? У мене теж. Спайдермен? Да, ну, тепер треба буде вибирати, що собі на стіну клеїти. Спайдермен, мені здається, можна два вирвати. А можна ми подивимося там, де наше інтерв'ю? Може? Ні, не можна. Не можна. Тебе знаєте що? А, що, Кіра, Кіра, ти тут. Да. Хочеш стати Джимі Хендріксом? Так. Так. Та я ось тут. А можна, будь ласка, Кіру? А де наш Кіру? А нема. Що я там говорила? Слышите, досі з вас водить тут. Досить з вас. І на обложці це розпечатала. І ще інтерв'ю. О, я тут. А ти мене не захотіла показати? Це, до речі, в мене з інстаграму. Кіра, бас-гітара, ми не знали. Дякую. Я без гітара. Дивіться! Подивіться! А ти просто Марія. Я думала, це я. Я просто Марія. І просто Тая, і просто Майя. Аня і Катя. Аня і Катя. О, я зараз, напевно... О, дивіться, тут навіть прізвище. Зараз така, так, темна. Пам'ятаєш, що ж ми редагували тоді? Чому саме цю мою фотку сюди вставляють? Не знаю. Мені ця так подобається. Я її обожнюю. Мене на ній більше, мене більше всього лайків на цій фотці. В мене більше всього. А, ви помітили тут ще наша фотка? О, да? Так. Ой, вообще. А, ну я не бачила. Майдан. Майдан. Добре, це Майдан. Слухай маму і рок-н-рол. Слухай маму і рок-н-рол, Кіра. Я слухаю маму. Добре, що хоч моє прізвище правильно написано. Моє. А моє, перевірте, будь ласка. Зараз, а де я? Я не бачу мого інтерв'ю. Чи ти знімаєш мою руку? Можна питання? Чому? Кіра Панченко. Яка Панченко? Дякую, дякую. Все. Ев, це мій журнал. Я почекаю. Ну, в тебе свій є. Все. Де? Ой, так я ж можу зробити рекламу. Читайте наш журнал, то це про нас написано. Купуйте, да, і читайте потім. Ну, не можна ж так купувати, а потім не читати. Ось вони справа наліво. А, так. Клас написали, тому що Кіра вокал, і Кіра бас-гітара. А, тому що ваші дві Кіри. А чому тут Катя барабани, наприклад? Дала вам Кіра вокал. Ну, але ж на фоні. А, ну так. Знаєш? Не знаю. Знаю. Дякую. Розумно. Добре, все. Добре, все. Добре, ми не будемо сперечатися, бо тут написано, як ми сперечаємося, і ми щось брехали, дівчата. Ми щось. Крім музики. Я можу слухати Аллу Пугачову, хочу. Це хто? Це хто? Алла Пугачова. Дякую. Я тобі потім мем покажу. Добре. Про Аллу Пугачову. Траш. Я не думала, що це не пишу. А це я, до речі, редагувала. Ну, добре. Все. Нам дуже сподобалося. Так, нам дуже сподобалося. Ми будемо читати ще. Бо ми... Так. Дякую журналу «Однокласник». Так, дякуємо журналу «Однокласник». Дякуємо журналістці, яка брала нас інтерв'ю. Так, вона була потім на наших концертах. Так. Так. Мене не видно. Все. Всім пока. Па-па.